Із місцевого бюджету фінансувати ремонти місцевих доріг. Тепер це можливо згідно з новим законом про децентралізацію. Саме за таким принципом вже повинні розпочати роботу керівники органів влади на місцях. Закон про децентралізацію надає їм такі можливості. Залишається лише одне – перестати сподіватися на когось, взяти справу у власні руки і почати працювати. Якщо сьогодні міський голова звертається зі скаргою там, чи з проханням там, і говорить, що по його місту, по його селу, дорога в жахливому стані і розписує, які це проблеми, які наслідки вона несе за собою, а сам на рахунку має мільйони, які може спрямувати на цей ремонт, і йому дозволили в цьому році, законодавча база дозволила йому це робити, а він не хоче робити, тому що вони звикли, що це має за них робити держава. Першим, і як повідомляють у службі автодоріг, поки що єдиним, хто взявся за ремонт власних автошляхів, став Летичівський район. Там розробили і ухвалили програму розвитку доріг загального користування місцевого значення. Це вперше за кошти місцевого бюджету проводяться і виконуються дорожні роботи на дорогах загального користування місцевого значення. Тобто ті, що є на балансі держави. Чекати на те, що ми можемо зробити самі на всіх сільських сесіях, вірніше сільських рад, ми приїжджали і пояснювали людям, що це необхідно нам зробити, ніхто нам це не зробить, крім нас. І люди з цим погоджувались, активно долучаються також, це ж не тільки кошти сільських рад, є інвестори, які теж активно по соціальних угодах теж ремонтують дороги. Йдеться не про капітальний ремонт автошляхів. У рамках програми здійснюються роботи з підтримання належного стану доріг. Було передбачено на фінансування цієї програми 862 тисячі гривень. Це з усіх сільських і селищних рад Летичівського району. Станом на 20 серпня уже перераховано було і освоєно 126 340 гривень. 19 числа перераховано ще додатково 258 489 гривень. Роботи виконує філія дочірнього підприємства «Хмельницький облавтодор» Летичівська дорожньо-експлуатаційна дільниця. Відкрити окремий рахунок іменно Летичів у нас в казначействі, вони вже поступили на рахунок і ми вже здійснили проплати. І вони бачать результат, і вони над цим працюють. Таких рахунків повинно бути 20. У відомстві сподіваються, що найближчим часом досвід Летичівського району запозичать і інші громади, адже громада – то велика сила.